З початком жовтня для водіїв почнуть діяти сезонні правила. З 1-го числа автолюбителі зобов'язані вмикати ближнє світло фар або денні ходові вогні під час руху поза населеними пунктами. Правило є обов'язковим для виконання в будь-який час доби. Патрульні пояснюють, що додаткове освітлення допоможе у безпечному пересуванні іншим учасникам дорожнього руху. Якщо вимога буде проігнорована, то поліцейські зупинятимуть авто та виписуватимуть штрафи від 425 гривень. Нагадуємо водіям, що з 1 жовтня по 1 травня водії, виїжджаючи на позаміські дороги, повинні вмикати ближнє світло фар, обозначати автівку на дорогі, тому що це вимоги правил дорожнього руху і це безпека кожного учасника дорожнього руху.